Привіт, обговоримо Євробачення 2023. My name is Tina Carroll. Julia Sanina. Ukraine's Julia Sanina. Не звертайте уваги, мене сильно обскубали, тепер голова така велика, кажеться. Вообще три волосини на сім рядочків оставили. Give it up for our Eurovision Queens. Євробачення 2023. Нарешті воно закінчилося. Знаєте, я вперше, напевно, очікував кінця Євробачення. Перемогла Швеція, Лорін з піснею «Тату». 243 points! We have a winner! Sweden! Боже, як неочікуване. Господі, знаєте, я до кінця сподівався, що переможе, Карія або хтось інший, але не Швеція. Не знаю, я така людина, коли я бачу потенційного переможця, я автоматично хочу, щоб хтось переміг інший. Звичайно, зійшлось все. Візуальний ефект, як круто знімали, що це виглядало як відеокліп, вокально все було добре. Але, знаєте, я б на місці Лорін все-таки дав дорогу молодим. Як би це не звучало по-старомодному, але вважаю, що Лорін колись отримала свою порцію перемоги, і для мене це зовсім не зрозуміло, чому вона знову прийшла на Євробачення, навіщо їй була знову перемога. Це і за того, що вона нікому зараз не потрібна в Швеції, тому що за ці роки від Лорін більше хітів, в принципі, ніхто і не чув. Але факт залишається фактом, і Лорін стала першою жінкою на Євробаченні, яка перемогла два рази. До цього двічі перемагав учасник з Ірландії на Євробаченні. І знаєте, можливо, Лорін захоче знову не просто жінку, яка переможе третій раз, а взагалі учасницю, яка переможе третій раз. Але я б на місці Лорін зупинився, тому що я дивився прес-конференцію, і в неї запитували, чи плануєте ви прийти ще раз на Євробачення за третю перемогу. І вона так носом покрутила і сказала, чому б ні. Ні, Лорін, дай дорогу молодим. Як вам переможець цього року? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вважаю, що Францію недостойно оцінили як журі, так і глядачі. Можливо, просто їй не вистачило розкритися, тому що Франція автоматично виступала в фіналі. А так, вона була самобутньою та цікавою. До речі, вчора на каналі я випустив голоси з мікрофонів деяких учасників. Тож заходьте, слухайте, ставте лайки. А тепер про організацію. Великобританія дійсно постаралася, і все було в українській символіці. І окремо хочеться виділити Юлію Саніну, яка була просто зіркою цих всіх прямих ефірів. Наскільки гордість розпирає, наскільки вона крута, наскільки вона гармонійна в такому середовищі. Просто вона світова зірка. І, до речі, коли був перший півфінал, вона відкривала його, дуже мало дали часу їй заспівати пісню. А взагалі про інтервал акти і українських артистів, які були в них, можемо поговорити прямо зараз. Давайте візьмемо три інтервал акта. Це в першому, другому півфіналі і в фіналі. Який мені сподобався найбільше? Найбільше мені сподобався в першому півфіналі – це Альоша. Це був неймовірний номер. Вона дала дуже крутий старт. І потім ти очікував в другому півфіналі і фіналі ще сильніші акти. Але виявилося навпаки. Другий півфінал і інтервал-акт Марії Яремчук, Отой і Злата Дзюнька. Незрозуміле тріо. Знаєте, відчуття таке було, що на акті в другому півфіналі виступали ті, хто більше заплатив на лапу. Я серйозно. Марія Яремчук. Окей, приймала участь в Євробаченні. Але ж вона не була другою, вона не перемагала. І їй дали стільки часу на цьому інтервал-акті. Вона була і співала сольно, і з Отоєм вийшла на сцену, і зі Златою Дзюнкою співала. Як співала? Ви ж бачили в моєму телеграм-каналі голос з мікрофону цього виступу? А голосу нема, тому що це все було під фонограму. А ми зараз дійдемо до цього. Потім, Злата Дзюнька, окей, учасниця дитячого Євробачення, теж так не зрозуміло, чому все-таки її взяли. Окей, до Злати нема питань. Отой. Знаєте, про Отоя я дізнався, скажу чесно, коли його об'явили, що він буде в інтервал акті. Я зайшов на його ютуб-канал і побачив, що він співає, півтори роки тому розпочав свою кар'єру, і він не приймав участь в нацвідборі, він ніякого відношення взагалі не має до Євробачення, і що там робив цей Отой.
Ну, ми можемо зрозуміти, що він під крилом Ірини Горової, це мозги інтертеймент. А як вона його туди просунула? Це також питання. Велике питання, тому що отой не має жодного відношення до Євробачення. У мене немає жодного негативу до цього виконавця, до цього репера, я про нього нічого не знаю, ну просто сам факт дивує. До речі, з виступу Отоя мені сподобався партія в початку бек-вокалу. Я не хочу зараз образити Отоя, але все-таки було б крутіше представити Україну в цьому інтервал-акті, наприклад, замінити того Отоя на Марину Круть. Боже, це було просто неймовірно. Ви представляєте, Марія Яремчук. Марина Круть, яка грає на бандурі, ви тільки це уявіть, яка має причетність до Євробачення, яка зайняла друге місце в нас в відборі. Ну і Злата Дзюнька, ладно, на зірочки спустилась. Друзі, цього року бек-вокалу, дабл-вокалу, фонограми було більше, ніж живого вокалу. Було дуже важко відділяти голоси з мікрофонів, того, що крім бек-вокалу записаного, ще й були артисти, які на записаний бек-вокал використовували живий бек-вокал. Це просто мікс максимальний, комбо-меню. Боже мій, офіційно відмінили коронавірус, правильно? Давайте голосувати за те, ну хто за те, щоб відмінили прописаний бек-вокал на Євробаченні. Тому що нічого не можна було нормально розслухати. Ти чуєш записаний бек-дабл в інтервал-актах взагалі фонограма. А тут цього року у нас отакі сінькі мікрофончики і типу живий звук. Давайте я вам просто продемонструю. Я коли знімав на минулий канал відео і розповідав про типи мікрофонів, ну, зараз. Якщо ми говоримо про типи вокальних головних мікрофонів, то вокальних головних мікрофонів має бути велика голівка. А на Євробаченні використовували ось такі маленькі мікрофони, які розмовні для студії, і вони чисто фізично не можуть витягнути вокал та транслювати його на весь зал. І коли я бачив оцю картину, коли всі стоять ось такими ниточками і відкривають рота під фонограму, ну, для мене було максимальне здивування. Ні, ну були хто співав наживо. Вроді би Тіна Кароль співала наживо і Джамала. Гоей під фонограму рота відкривали. Сердючка, я так зрозумів, під фонограму відкривала рота. Що мені не сподобалось, це те, як обділили українських артистів. Ну, наприклад, Тіна Кароль, легенда української естради, хотів сказати, Тіна Кароль, легенда, діва нашої сцени. My name is Tina Carol. Готувала так номер, ну розповідала про цей номер, в ітогі вийшла, 40 секунд пройшло, я не поняв, скільки було шуму, і просто витерла сцену своєю сукнею, ну і пішла. Так само Гоей, бистро заспівали, пропали. Сердючки також мало дали час. По 40 секунд видавали часу нашим українським артистам в фіналі, коли був парад прапорів. Ну таке відчуття було, як ніби наші українські артисти були на розігріві учасників. І коли був інтервал-акт в фіналі, то чомусь учасникам минулогрічних Євробачень дали по 2-3 хвилини на пісні. Ну окей, я розумію, Дункан Лоуренс переміг. Окей, має право виступати, має заспівати фул-версію. Окей, Нета. Махмуд, окей, він такий любимчик Євробачення, ну... Що там робила ця Корнелія Джейкобс, чи як вона там правильно? Ну, типу, вона не має відношення до Великобританії, вона не перемогла на Євробаченні, їй дали 2 хвилини виступу. Чому Тіні Кароль дають 40 секунд, а Корнелія Якобс і ще тому представнику з Ісландії дають по 2-3 хвилини на виступ? Також представник той Дадді... До сих пір не знаю, як вимовляти, взагалі, що він там робив, чому дали йому таку можливість заспівати, ну чому обділили українських зірок. Давайте візьмемо другий півфінал, акт. Марія Яремчук просто у всіх трьох номерах на сцені. Тіна Кароль 40 секунд, Гоей 40 секунд, Сердючка 40 секунд. Зато Марії Яремчук просто дали таке вікно. Ну реально таке враження складається, що, ну,
хто більше заплатив. My name is Tina Carroll. Ну якщо ми говоримо про Тіну Кароль, ну Тіна Кароль так казала, я покажу такий супер номер, я не знаю. Я очікую від Тіни Кароль, ви бачили у Тіни Кароль фотосесія в журналі Elle вийшла? Боже, яка вона красива без мейкапу, вона мені нагадала, знаєте, Сару Джесіку Паркер з фільму «Секс в великому місті». Це так круто, їй так пасує такий образ, взагалі нова Тіна. І я думав, що щось буде таке на Євробаченні, а Тіна повернула свій образ діви. Вона просто таким чином, напевно, вирішила, хотіла показати між тою Тіною, яка була на Євробаченні, і зараз яка Тіна. Ну, звичайно, Тіна, ти змінилась, ти сексі, ти класна, ти топ. Але, ну, вже втомилися всі від цього образу Тіни Кароль, червона помада, червоні сукні. Хочеться ось ту Тіну, яка в журналі Elle. А в результаті ми отримали 40 секунд, і вони промайнули дуже швидко. Я думаю, що навіть сама Тіна була засмучена, що так мало, тому що Тіна навіть не вийшла під час виступу Дункана Лоренса, коли вийшли всі українські артисти. Тіна не вийшла на сцену. Тіна переодягнулася і послала все це на три веселих букви. Ну, думаю, просто очікувала вона фурор, а вийшло так і ніби використали. Взяли, все, виступили, все, вали. Ну, і, звичайно, хочу поділитись взагалі своїми враженнями від цього Євробачення. Знаєте, коли на фінал я був на телеканалі Суспільному, давав інтерв'ю перед Євробаченням. Я сподіваюся, ви дивилися, навіть меми деякі були з цього інтерв'ю. Дякую, мені дуже приємно. Я розумію, що треба швидко зараз даємо інтерв'ю, розпочинається Євробачення, швидко їхати потрібно додому, в квартиру, дивитися, тому що ще прямі ефіри у мене на каналі. Я даю інтерв'ю, ми швиденько їдемо, розпочинається повітряна тривога. Я був у свого друга, ми пішли в бомбосховище, в нього є бомбосховище. Велике. Це фінал. Ти дивишся в цьому бомбосховищі, це свято. В той час, як просто бомблять Україну. Ти дивишся, люди радіють. І я хочу сказати, просто від себе скажу, що свято дійсно було. Але воно було там. Не тут. Я не отримав задоволення від перегляду Євробачення 2023. Я його не отримав. Ні від першого, від другого, ні від фіналу. Не знаю, з чим це зв'язано. Мабуть, ситуація в країні. Мабуть, тому що я сиджу в бомбосховищі і дивлюсь на це. І я вам хочу сказати, що я дивився фінал отак. Мені було так все одно. І коли навіть закінчився фінал, я вийшов в прямий ефір, мене просто вирубало. Я нічого не хотів. Я хотів лягти поспати. Тому що всю цю неділю я не висипався. Були тривоги, були вибухи і... Якось було не до Євробачення. Ти бачиш там свято, а тут ти його не відчуваєш. Тут ти знаєш наперед уже переможця, як неочікувано, так? Ну і до речі, давайте поговоримо про плагіат. Пісня Лорін нормальна. Але це пісня двійний плагіат. На Міку Ньютон і на пісню гурту Абба. This is not a time. It's time to say goodbye. Until we meet again, it's hurting me. Now it's history. Я нагадаю, що Міка Ньютон відмовилась коментувати плагіат, але на ютуб-каналі підписала «В пліну / тату». Я не розумію, чому на Євробаченні закривають на це очі. На плагіат. Тому що коли вбиваєш в гуглі Лорін, і перший запит, який вибивається, це плагіат. Що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Я нагадую, що ви можете підтримати мій канал спонсорством або донатом. Також заходьте, слухайте голоса з мікрофонів та підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.